Прийде день і правда переможе. Товариство підтримки України в Латвії надіслало листи зі словами підтримки незаконно засудженим кримським татарам, які перебувають у тюрмах окупованого Криму та Росії. Активісти з Товариства підтримки України з початку окупації щорічно виходять з пікетами до російського посольства в Латвії. Акцію з листами бранцям Кремля організували через обмеження у зв'язку з пандемією COVID-19. Хоча, за словами активістки Тетяни Лазди, писали листи і раніше, але політв'язні не завжди їх отримують. Листи ми надсилали і раніше, але оскільки ми зібратись не можемо ніяк всі разом, то ми кожен вдома з плакатом «Крим – це Україна» і мені надіслали фотографії. Але ми так подумали, що цього було б маловато, тому всіх тих, кого знайшли прізвище 70 людей, всім написали листи. Писали, звичайно, про те, що ми віримо, що вони скоро повернуться додому, бажали здоров'я, трошки писали про свою організацію, трошки про Латвію.